Вітаю, товариство, в черговому випуску програми «Крах імперії», що виходить на YouTube-каналі «П'ятого каналу». Традиційно говоримо про ситуацію за Порєбриком, що твориться в цій імперії зла, яка ситуація з внутрішньою політикою, і особливо, яке становище з поневоленими Росією народами. Адже Росія залишається крайньою колоніальною імперією в світі, яка окупувала величезні території, яка денаціоналізує, грабує народи і кидає їх війну з Україною. Здавалося б, вибори крайні призначені Путіна президентом Російської Федерації, призначені Путіном, мав би продемонструвати опозиційні настрої в тих регіонах, які є традиційно бунтівними в Росії, але ми побачили іншу ситуацію. Ми побачили цвинтарне благоденствие, ми побачили підтримку 99% Республіки Ічкерія Чечні, і сьогодні ми поговоримо з одним з представників великого фіно-угорського народу, поневоленого Росією, про якого ви, напевно, що мало чули, але який багато важить в подальшій долі Росії, бо знаходиться в тій частині Росії, яку традиційно вважається зоною поселення росіян. Отже, ми сьогодні поговоримо з Інязором народу Ерзя, представником Ради старішин Ліги вільних націй, Сересем Боліянем. Вітаю, Серес. Доброго здоров'я, дуже Юрію. Як так сталося, що 89% з половиною, більше ніж загальному по країні в Республіці Мордовія, проголосували за Путіна? Про що це свідчить? Нічого дивного. Взагалі у всіх диктаторів кінцю от того терміну підвищується той відсоток, бо вони малюють собі. І те, що здавалося нормальним, там умовно там 10 років тому, там 60, 70, а вже не вистачає, йому треба затвердитися. Тому вони намалювали такий малюнок. Насправді ніхто не знає, який там відсоток. Ніхто не знає. Тобто це значить тільки те, що все в нього в руках, він думає, що все контролює. Хотів би так само запитати, як так сталося, що один з найбільших фіно-угорських народів на території нинішньої Російської імперії, Ерзя, входить в таку федерацію з Мокшою і спільно називається Мордва. Чому так сталося, чому так є, чи комфортно вам жити в такій федерації, бо це мені нагадує як Австро-Угорську імперію, тільки в Австро-Угорській імперії австрійці і угорці були панівними, а в Республіці Мордовія таке складається враження, що ні Мокша, ні Ерзя не відіграють якоїсь визначальної ролі. Це давня історія, ми домовлялись довго не говорити, але я спробую коротко. Мордва обидва народи вважають прізвиськом. В більшій мірі Ерзя, Мокшана може трошки спокійніше до того відноситься. На сьогодні є пояснення офіційної влади, там офіційних таких учених, да, які пояснюють, звідки це Мордва слово там пішло, від Ірану, з Ірану там чи з іншого місця. Насправді це на сьогодні не важливо. Останнє, те, що ми зараз розуміємо з деяких досліджень, з археологічних якихось аналізів, що був такий народ, Мордва дійсно був, десь навколо Рязані, десь там, але вже, напевно, ну, незадовго до Орди, скажімо так. Коли він зник, ніхто не знає. А потім мова його була, цього народу, схожа на нашу і схожа на мокшанську, хоча це дві різні мови. І почали на обидва народи говорити от цим прізвиськом Мордва. Тобто розбиратися, це треба постійно жити, бачити, що одяг різний, там традиції різні. А Мордва, але в царські часи відрізняли, говорили Мордва Ерзя, Мордва Мокша. Що саме зробили, що оцей от злочин практично проти обох народів зробили більшовики в 1928 році. Вони створили, ми їм були потрібні, вони апелювали до нас нашими мовами, до всіх, до татар, до ірзян, до чувашів, рідними мовами, що земля, свобода, фабрики робочі, ну, дурили рідною мовою. От. І тоді вони зробили округ, спочатку Ерзяно-Мокшанський округ, вони відрізнили Ерзяно-Мокшанський, але за рік поміняли під приводом, що
А, Ерзя, Мокша, хто там знає, там Ардва у всіх на слуху. І таким чином вони, це прізвисько було узаконено в назві територіальної одиниці. На сьогодні ця Республіка Мордовія, яка була створена, щоб рятувати обидва народи, вона абсолютний банкрот, бо тільки за останні 10 років кількість ерзян і мокшан зменшилось на 270 тисяч за 10 років. Скільки нас там залишилось, незрозуміло, бо вони таку хитру систему ввели, коли ти можеш написати, що ти мордвін, можеш ерзя, а можеш мокша. І скільки там кого, дуже важко. Але ерзян традиційно завжди більше, за останнім переписом 50 тисяч записали себе ерзянами, мокшанами записали там 11-12 тисяч, ну інші записали себе мордвою, бо іноді записують навіть не питаючи. От, але ані в мокшан, ані в нас нема назви для такого об'єднання. Ми не називаємося мордою. Тобто це штучно. Я думаю, що ми з цим скоро розберемось, і в обох народів буде нормальне майбутнє. І коли нас звинувачують, що ми ворогуємо, то це неправда. То московити хочуть так бачити. Насправді, щоб врятувати обидва народи, треба розійтися, розібратися і потім іти паралельно, але це два різних народи. Мова відрізняється більше, ніж українська і московська. Але щоб пояснити українцям, хто такі ерзя, де вони проживають, тому що всі уявляють цю європейську частину Росії, вважають, що це суцільна зона проживання росіян. Хоча ми розуміємо, що ерзя, сусідами ерзя на сході є татари, тюркські народи, колишні представники великих булгар. А де який ваш ареол, етнічні ваші території? Де оця ерзя? Чи вона вся входить в склад нинішньої адміністративної території Республіки Мордовії? Чи вона більша? Скільки народу збереглося? І скільки, як збереглася національна ідентичність? Бо багато хто може сказати, що ну так, в Франції теж були провансальці, бретонці, але їх давно немає, тепер це вже всі французи. То чи народ ерзя зберігся як народ зі своїми традиціями, з мовою, яке місце на карті Росії він посідає, щоб українці зрозуміли? Дякую, хороше запитання. Вистачає тобто, на велику відповідь, я теж спробую коротко. Але спочатку я б хотів звернутися до українців. Друзі, будь ласка, розберіться, перекладіть слово «руський» якимсь чином українською, бо на сьогодні що таке російська еміграція, російська опозиція? Це росіяни чи це русські? На мою думку, наприклад, якщо брати Ходорковського, Пономарьова, неважливо, це руська опозиція. А башкорти – це теж сьогодні як росіяни, да? Теж російська. Тобто ти не розумієш, що ти чуєш, коли кажуть російська опозиція. Ну, для мене це от ті люди, про які я говорю. Тобто немає перекладу, так само як російська мова. Це неправильно перекладено, бо башкортська, татарська формально на сьогодні теж російська мова. А українець не може перевести русський язик як руська мова, бо руська мова для українця це зовсім інше. От, ну хай буде московська мова, московська опозиція, тоді ми будемо відрізняти, де башкорти, татари, а де ці майбутні дуже перспективні, хороші руські. Але до ерзян. Ерзяни жили і живуть від Ніжнього Новгорода до практично Уральських гор. Колись там біля Ніжнього Новгорода була наша столиця, ще до ординського часу. Потім прийшли якісь люди з Заходу, вони говорили українською і почали проповідувати християнство. Разом з ними прийшли князі, які їх охороняли. І ми потрошку почали відходити. Це не в якості претензії. От, на сьогодні, сьогодні збереглося на цих просторах, теренах назви. Наприклад, Рязань, Ерзянь, Разя, це так ерзянам говорили, Разя, Разін, Арзамас є місто. Арзамас – це Ерзямас, ерзянська країна. Мастор – це країна, Ерзямас. А потім же, після приходу Орди, по мірі того, як мінялася історія тих міст, і московити прив'язуються до царів, там, до князів, згадують Невського, згадують там, Дмитра Донського, там, потім Івана Грозного, Петра І. Насправді історія Московії, вона вирішувалася і формувалася змінами в Орді. Бо один період, коли прийшла доординський період, прийшла Орда, склалася Золота Орда,
В принципі, Золота Орда не дуже заважала ірдянам. Коли Орда прийшла, ми билися з Ордою разом з булгарами. Така була держава булгарська. Ми говоримо Біляр. Там була системна полісна, Булгар, Біляр, Сувар. Ми билися, булгари були знищені, держава була знищена. Ми відступили у ліси, бо Орда не вміла воювати в лісах. І ми так трималися десь навіть до 1249 року, 1250 року, ну так, так і є якісь, є підстави так думати, скажімо так. І далі, коли сьогодні московити розповідають про ту кровожерливість Орди, ну це нелогічно, в історії все логічно, крім бою, коли там все, що може бути. Тобто, який сенс вбивати людей, щоб простору вистачає без того. Тобто, була система введена, це була достатньо цивілізована система, яка чітко все рахувала, вміла рахувати, брала податки. От, і ми існували вже не як держава, бо було прийнято рішення, це окрема розмова довга, розпустити державу десь або в період від 1242 до 1249 року, десь там ми розпустили державу. Ми обирали свого старішину раз на 30 років, ми служили в Орді, в цій Золотій Орді. Але скоро підійшов закат тої Орди, і спочатку як це розквітла та Орда, я прив'язуюся до хана Узбека. Хан Узбек, той самий, який прийняв іслам як державну релігію Орди. От, а вже після хана Узбека почався, за 60 років після хана Узбека помінялося 44 хани. Уявляєте, що це таке було там. Тобто, і Золота Орда розпалася. Кому стало вільніше дихати? Казанському ханству, Астраханському ханству, Касимівському ханству, Московському ханству, Кримському ханству. От. Склалася Велика Орда, Больша Орда, як вони говорять. Це інший період московської історії. З чого почала підніматися Москва? Я просто згадаю того самого хана Узбека. Це от з того моменту, коли хан Узбек в 1317 році віддав свою сестру Канчаку заміж за московського хана-князя, і це його дуже підняло в очах інших. Хан Узбек доручив йому збирати данину для себе, і такий анекдотичний, історично-анекдотичний випадок, він подарував московському князю золоту тюбетейку. Як потім з'ясувалось, це була жіноча тюбетейка, яку сьогодні московити гордо називають шапка Мономаха. От, тобто, що почало мінятися в нашому житті? От коли після розпаду Большої Орди, не буду говорити Великої, якось не повертається язик, коли розпалася вже Больша Орда і практично стало хазяїна Великого, Москва починає поводити себе агресивно. По-перше, вона встигла набрати силу. Там була ще одна подія. От коли хан Узбек прийняв іслам, дуже багато християн, і не тільки християн, а ті, які прийшли тенгріанами, вони почали тікати з Орди. Хтось бігав, хтось в Москву, хтось біжав до Гедіміна. Оце дуже посилило Москву. Вона за рахунок того, що багато людей прийшло. І от Москва почула силу, вона почала собирання земель уже так агресивно, і почалася ось ця суперечка між Казанью і Москвою. Але знову Москва розповідає, що це Казань нападала на них. Насправді це не було так. Казані Москва була не потрібна, ну ні з якого боку. Все є: земля, народи, Сибір туди, в ту сторону. Ось, а Москві не вистачало. Вона виправдовувала, що і це і територіально, і земля ісконно-посконно, що нельзя так жити красиво і багато. От це теж окрема розмова. Так от, після того, як в 1552 році Казань пала, от почалося оцей утиск зі сторони Москви. Це викликало повстання, про таке теж не люблять в школах говорити, але до 1555-56 року точилося повстання. І це зафіксовано, це чуваші, це удмурти, це марі, це ерзяни, це татари. Тобто це не сприйняли. Але коли ці кордони між Казанью і Москвою зникли, от почали на нас тиснути. Оці Арзамас, Саро, наші місця. Ми почали тікати в різні сторони. Ну, в основному це на схід. Потім смута, я намагаюсь коротко, але просто важко такий період. Ну, дійсно, українцям дуже важливо зрозуміти, тому що народ це така невідома річ в історії України, але я думаю, в подальшому має відіграти дуже важливу роль, коли імперія падає.
Так, я б тоді продовжив. Потім ота період смути, про який так чи смута, ну що таке смута? Перед смутою теж були повстання. 1606 рік було велике повстання. Там теж були різанські герої, Москов Малков, Воркадін Чінков. Ми знаємо їх імена. Вони брали, Ардату брали, Алатир брали, вони Ніжній брали, Тємніко брали. Тобто це серйозний бій був. От. І смута ця, не буду розповідати про участь українських сил, скажімо так, але дещо скажу. От, але в 1613 році оця смута закінчилася, і обрали на царство вже місцевого мирянина, там Михайла Федоровича Кобила-Кошкіна, Захар'їна, і знайшли там Романа якогось, стали називати його Романовим. От почалася династія Романових. Патріархом тим, це головним попом, це було тоді необразливе слово, був батько того Михайла Федоровича, Федор. І от тоді почалася активна християнізація, активне залучення нас до монастирів. Там, недарма в Росії християнин і християнін – це слова одного коріння. Безумовно, багато ерзян асимілювалися, бо люди живуть, хтось купують, хтось робить зраду. Наприклад, патріарх Нікон, якого всі знають, це він ерзя. Микита Мінов. І, до речі, в 10 кілометрах від нього народився той Авакум, пам'ятаєте, може, по історії, теж такий діяч релігійний. Але пишатися тим, я не знаю, нема сенсу, бо він не був ерзянином ніколи, що зберіглося з його висловів, що він говорив, що він русський по духу і грек, русський по суті і грек там по духу, якось так він сказав. От. Що сталося ще після того? От цей 1613 рік, це кінець смути, і там, до речі, український слід, про який, можливо, не всі знають про походи, але там Іван Заруцький був такий з Тернополя, була Марина Мнішек, донька старшини Самбірського, Львівського. Ця Марина народила першому з, вони кажуть, лже Дмитрій, з першому з Дмитрів народила сина Івана. От той син Іван, 204 роки, був повішений в Москві з табличкою «За діла злиє». Уявіть собі, оця держава вже формувалася як нелюдська. Що ще сталося в той період після от приходу Романових до влади? Всі ті часи, які були з моменту приходу Орди, ерзяни раз на 30 років збиралися на свої моління. Збиралися, обирали нового старійшину. Старійшина призначав своїх чирязів, князів на місця. Тобто, держава, як би існувала на сучасній мові, віртуально, так? Тобто зв'язок постійно був, обмін інформацією був. А ось в 1629 році, в зв'язі з тим, що попи стали дуже такі пильні, в 1629 році біля села Чукали наше останнє моління було знищено, і нам заборонено збиратися. Нам заборонено збиратися. І це теж викликало спротив, люди були незадоволені, бо все це, можна сказати, Юрій Вдень там і всі інші, тобто кріпосніччя почалося підсилюватися. І 1667-70 рік почалося повстання Степана Разіна. Є версія, Олег Іванович Шро так стверджував, людина одна, що версія, що Разін був ерзя. В Москві немає історії народів, є історія государства російського, все. Але вони теж кажуть, що це русський чи казак там. Кажуть, що ерзя, бо Разін чей? Разя, Разя батько був. А так тоді називали ерзян. Ще яке підтвердження, що в повстанні Разіна приймали участь активно ерзяни. Причому непомірно велику в порівнянні з кількістю ерзян. Наприклад, було військо монахині Альона Арзамаская. Я вже так говорю якось, що дуже смішно чути, коли екскурсовод говорить Альона Арзамаская та русська монахиня, під началом якої було 7 тисяч ерзянських воїнів. Я хоч ці, хоч падай, да? Не говорили тоді той мовою ще ніякої руської, і руського там ще нічого не було практично. От. Крім того, було військо Акая Боляєва,
до 30 тисяч воїнів. Звичайно, зрозуміло, що не проіграли, бо була професійна армія московська, бо там утряслося все потрошку. До речі, Акай Буляєв, знайшлися вже люди, які кажуть, чуєш, це, напевно, твій предок, ми вже там прослідкували, це от Буляєв-Акай, це абсолютно неправда, нічого такого дослідження яких немає. Але люди схильні до створення таких якихось. Тобто такого мирного поглинання московською державою, бо ми розуміємо, хто були ваші сусіди на сході і на заході меря. Дуже важко зрозуміти, коли ці московити з'явилися, як такі. Тому що ні археологічно, ні історично дуже важко встановити. Ні. І ця совєтська версія про масове переселення українців на території Росії не підтверджується. Тобто століттями народ Рзя вів боротьбу за свою самобутність, за релігію, за право бути собою на своїй землі. І от ця боротьба вилилася в те, що ви кажете, в останнє 17 столітті офіційно існувала держава Рзя, яка розпущена. І от большевики вирішили на початку 20 століття вирішили звертатися до народу Рзя його мовою і дати право фактично на самоврядування. Чого большевики, чи чого вони боялися, чи чого вони так поступили, чи Ерзя, чи це було національне відродження народу? Чому вони після століть денаціоналізації, русифікації, коли вони кожного вашого героя, і не тільки вашого героя, а всіх героїв, там навіть башкорти, там поставав Салават Юлаєв проти московської держави? Сьогодні це вважається один з національних героїв цієї імперської російської історії. Чому большевики таким чином вчинили? Це був страх перед тим, що Ерзя є з такою силою, що повстане, і вони не втримаються? От з чим було це пов'язане відродження таке фактично національне і державне на початку 20 століття? Тут треба, коли говорять, що розпалася Російська імперія в 17-му році, там, це не зовсім коректно. Вона не розпалася, вона переформатувалася. І більшовики, це не вони знищили Російську імперію. Вона сама знищила саме себе, з'їла. Більшовики, це парадоксально, можливо, для когось там лунає, але більшовики врятували Російську імперію через переформатування. От для того був великий, Фінляндія відійшла, да? Була велика вирогідність, що будуть інші країни в Азії, на Кавказі. Їм треба було зібрати все, що тільки можна. І тому вони брехали так, земля крестьянам, завод робочим. Чим привабити нас? Нас привабити, має на увазі, не русські народи. Можна привабити надію на те, що можна жити по-своєму. Можна рятувати свою мову, займатися своєю культурою. І ми повелися. Колись давно у нас легенда є, що Тюштя, колишній наш герой, полубог, полулюдина, залишив нам в дуплі дерева меч, залишив стрілу срібну і залишив тораму. Тораму – це такий на кшталт трембіти, тільки коротка. І от він пішов і сказав, коли буде погано, і вона загудить, я прийду, і все поміняється. І ось тоді багато хто з ерзян сприйняв оцей гудок цього клаксона ленінського, броньовичка, да, прийняв за зов торами. І дійсно народ пішов, і дуже швидко пожвалося національний рух, більше десяти періодичних видань, педучилища, їх було там, говорять, 13-15, не знаю точно, але це багато, школи, примірники. Перший ірзянський професор Анатолій Рябов, до речі, він закінчив в Ніжині педагогічний інститут тоді. Тобто це український кадр, це внесок України в ірзянську справу. От. Це дуже сильно розвивалося. Але була проблема. Була проблема в тому, що це все перемішалося з мокшанами. Ні в коєму випадку ніякої ворожнечі нема. Просто це так треба розуміти. Треба чітко розуміти, що ти рятуєш, чим ти займаєшся. А там було незрозуміло. І я думаю, це зіграло свою роль в тому, що не було от того, як українців, підпілля чи там громадськості такої збитої докупи.
І в 37-му році, хоча почали раніше, починаючи з 33-го року, коли почали придумувати різноманітні там фіно-угорські союзи, спрямовані на відокремлення від Росії, приєднання до Фінляндії. Це було придумано, але в 37-му році знищили практично всю нашу цю провідну верству. І причому завдання було, план був вбити там 800 чоловік, людей, вислати там іншу кількість, а був встречний план, зустрічний план, і вбили 800, найкращі були вбиті, в тому числі Анатолій Рябов разом з братом Володимиром, і 1500 було вбито, і 8000 було вислано. Майже ніхто не повернув. Яке населення складало? Скільки ерзян тоді було на своїй землі? На ті часи вже було у нас десь біля мільйона і більше. Тобто знову важко розібратися, де ерзян. А на момент розпаду Совєтського Союзу, коли мільйон знову... 200, мільйон 200, мільйон 300 тисяч. Мільйон 200 тисяч, і знову російська держава, Російська Федерація, і... знову рятуючи да, розлом держави, знову оголосила фактично автономне утворення Республіку Мордовію. І Республіка Мордовія мала свого президента. Тобто, виходить, щось є в вашому народі таке, що Росія скрізь століття русифікації, знищень, вбивств, репресій, все одно ви постійно відновлюєтеся. І на початку 90-го року все-таки мільйон, ви кажете, людей вважало себе ерзя, і Росія знову мусила визнати ваше право на автономію, так? Ну, це не тільки ерзян, це ж вона звернулася до всіх. Ми знову були потрібні їм. Ми були потрібні перед Другою світовою війною, там теж було звернення ерзянською мовою, а потім був голод 46-47 року, і діти помирали перші, діти помирали ті, хто зник без звістки. Так само, от єльцинське, беріть скільки хочете, якщо тобі московит щось протягує, ну, будь уважним, коли пропонує дружбу, будь уважним, так завжди стається, ти йому потрібний, він тобі посміхається. І, ну, дійсно, у нас був президент, у нас була одразу, починаючи з 85-84 року, вже почалося Марійське Мальва, вона до сих пір жива жінка. Сім чоловік зібралося в її кабінеті, і вони за буквально там за рік-півтора, просто це був вибух. Фонди, товариства, суспільства, газета країни Ерзян, Ерзян Мастор. Але знову, от знову нас спіймали на ту, я не знаю, на людяності, скажімо так, да? Почали говорити Мокшана спочатку, а як же ми, а ми як же, ну все зараз разом, ну що ви, давайте разом. І тоді виникла така дискусія, і була частина ерзян, які говорили ні, от та сама Марійська Маль говорила, дві мови, два народа, без ненависті, просто давайте, от ваша справа, наша справа, працюємо паралельно, ну кожен займається своєю справою. Влада почала влізати, і більшість погодилася впустити в наші організації Мокшан. Я прошу не сприймати це як претензію до Мокшан. От Мокшан, і оце була така бомба повільної дії, яка була підкладена. Що далі влада робить? Далі влада робить, починає допомагати. А давайте ми дамо грошей на моління, а от на фестиваль трошки. І теж були думки, то не брати ні в коєму разі, але вже вирішувала більшість завжди не права. От це просто закон, більшість завжди не права. І потрошку влада почала притягувати на себе все. І в 19-му року в нас нічого там не залишилось, крім фонду спасіння ерзянської мови, моління, як половина якого була наша, а друга половина це два притопа, три прихлопа і прыжки цих парашутистів. Да? От, і залишався ще фонд Руся, він і зараз є такий культурологічний фонд. До речі, а скільки зараз після того згортання параду суверенітетів чергового на початку 1990-х років, скільки зараз ерзян на своїй землі спілкуються рідною мовою? От і наступне питання, очевидно, що Росія використовує війну проти України з метою знищити будь-які можливості, будь-які зародки національно-визвольних рухів, і дуже активно вигрібає все молоде протестне населення, кидаючи у горнило війни саме з поневолених нею народів.
як ситуація з резянами на війні, з мобілізацією, з примусовою мобілізацією. Але передусім от цікаво, чи після того 20 років путінізму, чи збереглося ядро нації. Ну, напевно, що варто говорити про резян все-таки як про націю. Тобто, тому що це народ, який прагне зберегти ідентичність і прагне мати свій суверенітет. Яка зараз ситуація з резянами і з участю резян у війні? Тут я б теж хотів звернутися до українців. Багато хто, в першу чергу у владі, не розуміють наступного. Якщо, я не знаю, як українською сказати, могильщиком, напевно, так і є, могильщиком Радянського Союзу були союзні республіки, то могильщиками Російської Федерації є національні республіки і народи. Більше Путін нічого не боїться. Ну, Путін – це умовно, умовний Путін, то це влада. Нічого не боїться. Все інше – це не страшно. А от національні республіки, ці народи, завжди залишається жага свободи. Що б ти не робив, знайдуться люди. Да? От тому він знищує ці народи цілеспрямовано, починаючи активно з 2010 року, трошки раніше навіть. Навіть раніше, пробачте. Да? І потім вже в 17-му році, згадуєте, практично відмінили навчання, хоча і так залишало там двічі на тиждень той мову ерзянською. Ну, уявіть собі, Республіка Мордовія, мова державна ерзянська, мова державна мокшанська, мова державна московська. Московська 7-9 разів на тиждень, ерзянська наразі, зараз 1-2 факультативно, тобто в варіативній часті учбової програми. Тобто іде цілеспрямоване знищення. І це довго, це покоління. Тобто мова зникає практично. Я зараз я не можу того робити, не то, що не можу, а просто нема можливості. Раніше я спілкувався навіть з вчителями ерзянської мови. Вони охоче відповідали, в мене були телефони, ми знаємо все про кожну школу, де скільки годин. І навіть вчитель починав говорити, і за 2-3 хвилини він зникав, бо губився, тому що він не може говорити на теми, крім побутових, подоїти корову, там прибратися у дворі, накрити на стола, то мова зникає. Скільки зараз людей говорить, ніхто не може сказати. На мою думку, дуже добре, якщо там 200-300 тисяч хоча б говорить і розуміє. Але є ефект, те, що от ми робили ці часи, дуже багато молоді хоче вчати мову. На жаль, поки можливостей дуже багато. Сергій, а скажіть щось українцям, от ми хочемо чути, бо ви по вигляду не відрізняється ні від українця, ні від москаля, ну істотно не відрізняється. Можливо, антрополог скаже, там придивиться, що там череп фіно-угрів такий трошки видовжений, на відміну від нас, округлий. А скажіть пару слів для українців ерзянською, щоб українці розуміли, що ерзяй і московити – це геть різні речі. Ну, я ерзян бачу. Тобто я обличчя ерзянське бачу. А я пропоную так. Я вам зачитаю вірш. Наприклад, я читав якось Шевченка. От є, в мене є три таких улюблених поети. Це Ліна Костенко, Тарас Григорович і Василь Стус. Хай буде Ліна Костенко. Чекаю дня, коли собі скажу. Оця строфа нарешті. Добре. Оцей вірш ви знаєте, да? Мунучаншка, зярдо сергідан лісь, монь валморось, кіненістя кодаволь, вай куда сєске пранусмана, чіс, куда мон вайкстан, валморось йомаволь. Ну, ось така от мова. Це дуже важливо, щоб люди навіть візуально і на слух відчували, що нація має свою мову. А повертаючись до російсько-української війни, наскільки складна ситуація з ерзянами в примусовій мобілізації, в загнанні їх війну в Україну? Бо ми знаємо, може, якщо українці не знають, я скажу, що ерзяни, старішини народу ерзя, засудили російську агресію в Україну, не підтримали її, так само як татари засудили. Але зрозуміло, що все-таки окупаційна влада робить своє, і як зараз ситуація з ерзянами на війні? Ерзяни також звертались, виконавчий комітет нашого конгресу звертався в 2014 році ще тоді, взагалі-то було начувана справа. Ми працювали в двох напрямках. По-перше, в нас є ерзяни, які воюють в Збройних силах України. Ми поховали Олексія Віщувайлова, Лідяя, це жнець, вже є загинувший серед ерзян.
І на сьогодні Рада Старійшин не підтримує ідеї формування ірзянських підрозділів окремих. Бо просто розмірковуючи з того, що, ну, я від собі, ми зібрали хлопців, і вони один залп грата, і нікого нема. Це перша причина. Друга причина в тому, що ми вважаємо, що ірзянам треба дещо перейняти від українців. Це неможливо зробити, важко зробити, коли це окремий підрозділ. Коли ти опиняєшся в українському підрозділі, ти маєш всотати цю українськість. Я розповідав якось, як мені завдання ставив колишній Інязор розібратися, звідки в українців така стійкість. От. Так само зараз ми хочемо, щоб перейняти найкращих від українців, тоді це буде бойові кадри. Наприклад, коли сьогодні розповідають про РДК, Легіон Свободи Росії, ну, в мене є скепсис щодо відношення до таких підрозділів, тому що, ну, сама назва «Легіон Свободи Росії». Ну, вони можуть на камеру говорити «Слава Україні», там, про що вони говорять по ночах, про що мріють. Тобто, от, а якщо по одному розставити по відділенню, там до кінця дня буде зрозуміло, хто це такий. Це тут. На сьогодні кількість ерзян, які воюють, збільшується. Я не можу говорити цифру, вона збільшується. Що стосується тих, що на той стороні? Ми вели дуже активну роботу із 2014 року починаючи, і особливо після лютого 2022 року. Десь за півроку ми 36 випусків новин видали щодо війни, таких круто зроблених, іноді студійних, там дуже красивих, але потім сили нас, не вистачає сил. Як це впливає? Крім того, ми працювали в вищих форматах, є Ліга вільних націй, де працюють одразу декілька народів, башкорти, татари, мокшани теж такі в нас є. От є канали в Телеграмі, в Ютубі, навіть в Однокласниках є групи, там ВКонтакті. І це дає результат. Я можу навести приклад. Завдяки тим діям, не руська опозиція, а опозиція національних меншин чи республік. Ну, зараз в Бурятії, наприклад, 215 тисяч, извините, пробачте, в Монголії 215 тисяч бурятів. Уявляєте, скільки це армії? Це молоді хлопці, то вони вже не підуть воювати. Був момент упущений, коли, пам'ятаєте, коли почали тікати, коли було дуже багато в Казахстані, в Грузії, в Монголії, той час не було такої якоїсь консолідації, нерозуміння нашої влади, що треба з ними працювати і треба закликати їх до національних батальйонів. Ми до сих пір не змогли добитися, щоб нам це дозволили. До сих пір нема такого дозволу. А ті, хто залишився, от їх як Росія... Як Росія з... Бо для Росії це дуже добра ситуація повністю зачистити національний рух, особливо в тій частині європейській, бо це дуже близько до Москви, дуже близько до того, що вони вважають своїм серцем. Я не зовсім щось прослухав, напевно. Кажу, а як все-таки, скільки хлопців залучили насильно Росія, забрала на війну, чи великі втрати? Бо для Росії це найзручніший момент розправитися з національними рухами. Так, це дійсно так. Треба враховувати кількість населення, треба враховувати простори, і треба ще враховувати, що дуже важко отримати інформацію правдиву, де скільки загинуло. Але рахують різні там організації по публічних втратах. Тобто, от, коли достеменно відомо, що ця людина загинула, засвітився там. Так от, якщо брати на осінь, ось на цю осінь, що минула, на 10 тисяч населення, тобто ми можемо судити по тому, скільки призвали, забрали, там, залучили по втратах. Це приблизно, але, ну, якщо так розкидати, то це буде схоже на правду. Так от, в Мордовії це було 14 вбитих на 10 тисяч населення. Ми працювали. В Татарстані працювали, це 15 вбитих на 10 тисяч населення. Всі, що навколо, ви чули щось про комі-рухи, про марі-рухи, про чувашські рухи, про удмуртські рухи? Ось там все, це 40, 45, 50, тобто в рази, в 2-3 рази більше людей забирають з тих регіонів, де не працюють національні рухи.
В Республіці Мордовія оголосили в 2021-2022 році про створення трьох національних батальйонів. Навіть назвали Ерзянською і Бокшанською, там Аралай, Ковал, там Сіяжар, красиві назви, до речі, історичні. Тоді ми зробили одне відео, ну це нам порадили, ну як ми порадилися, як це краще зробити. Напевно, це був трошки не мій формат, але ми зробили відео, яке передивилося за 5,5 мільйонів глядачів. Населення Мордовії 764 тисячі. Але вони не зібрали тих трьох батальйонів. Вони зібрали на три батальйони 200 бажаючих. Створили дві роти. Там. Ну, от вона, це була одна, бо дуже скоро вона залишилась одна, і вона чула, міняють назву, то мордовська вона була, то ще якась там мова. От, тобто, це має сенс, працювати має сенс. Працювати треба не тільки з нашими народами, ну, ті, що корінні народи. Я думаю, що Україна має працювати і з українцями. Сергій, а так. Як так сталося, що ви Інязор, тобто ви верховний старішина ерзянського народу, який обирається на 5 років, так? Взагалі-то на 3 роки, але тут є... Який обирається на 3 роки. Як так сталося, що ви на Україні... вільно розмовляєте українською мовою, підтримуєте боротьбу української нації за незалежність, навіть були ветераном попереднього періоду російсько-української війни, і водночас є якби лідером, ну, духовним лідером народу ерзя. Як так сталося? Ти говориш про те, що ерзяни дуже розумні люди. От ще десь в 14-15-му наша рада старейшин зрозуміли, що так буде, що будуть тиснути далі і що вони знищать все. Бо на 19-й рік нас залишався от фонд і газета. Фонд, газета, ну і півмоління, скажімо так, да, те, що там ерзянське. І тоді в 19-му році було прийнято так парадоксальне рішення. Ерзяни вміють приймати парадоксальне рішення. Згадайте, ну, то я ж не говорю, от той 1242-1249 рік, коли розпущена держава, заборонили виходити заміж, ще одружуватись на інших народах, там були інші правила, але зникла держава. Тобто так само, парадоксальне рішення. 18 старійшин вирішили, що для того, щоб врятувати рух національний, треба перенести його частину за кордон, бо в Росії це неможливо. Яким чином тоді це можна було зробити? Вони знайшли компроміс. Я особисто багатьом зі старшин не подобався. Я не подобався. Але тут був рух, тут ми щось робили, книги випускали, це жива справа була. І ось 12 старейшин, 12 голосів віддали за те, щоб мене обрали Інязором. Серед них, хай не ображаються, якщо хтось почує, були люди радянського типу мислення, не буду сказати совок, да? Але не дивлячись на це, вони обрали офіцер української армії, ветеран російсько-української війни, учасник бойових дій, націоналіст за переконаннями, бандерівець за поглядами. Але вони це зробили, бо розуміли, а інакше не можна. Так і сталося. За 2-3 місяці після моління в нас рейдерські захопили газету, в нас рейдерські захопили фонд, перейменували його, і там зараз практично вони все зачистили. Ось. Але показує, ми розвернулися тут, у нас є секретаріат Інязора, у нас є достатньо такий потужний колектив, нас мало, але все одне, у нас проводиться засідання Ради старейшин щотижневі, у нас затверджене положення про вибори і роботу ерзянських представницьких органів, таке є тільки в кримських татарах, як я знаю сьогодні, тобто я не чув, щоб нічого таке було, таке серйозне. Ми провели з'їзд в Естонії, де, враховуючи ситуацію, з'їзд надав повноваження Інязору очолювати національний визвольний рух і боротьбу за свободу нашого народу до того моменту, поки не буде можливості демократичним шляхом провести перевибори. Перебуваючи тут, на чужині, і навіть воюючи, проливаючи кров за Україну, чого ви, як лідер народу ерзя, чого ви чекаєте від України? Приміром, останнім часом український парламент визнав право Чечні на незалежність, відповідну постанову ухвалив, право Інгушетії на незалежність і засудив геноцид інгушів, масову депортацію 1944 року.
Чого ЕРЗЯ очікує від України? Яких кроків? Дипломатичних, юридичних, політичних, можливо, військово-політичних? Чого би ви хотіли від України, оскільки, як ви самі сказали, що народ ваш багато що очікує від українців, від результату цієї війни? І тому важливо, щоб ви озвучили, яких кроків державно-політичних очікує народ ЕРЗЯ від нинішньої української влади, ну і від українського народу теж. Я не можу сказати, я хочу від України, бо в мене, я не можу так сказати, я хочу від України, я не можу сказати себе, ну, зґвалтувати себе. Я скажу, чому. Я приїхав сюди радянським офіцером, комуняку, як зараз кажуть, да? Комуністом. Завдяки українцям маю надію, що я став чимось схожим на людину. Я пишаюся цим. Для мене це сьогодні не чужина. Я дуже хочу, щоб за 20, 25, 15 років Україна стала великою провідною країною, як від Сяну до Берінгової протоки. Я це хочу. Але я думаю, що я розумію, як це зробити. І мені дуже гірко від того, що мало хто розуміє, як це зробити. По-перше, запитайте українця, в чому наша перемога. Як ти бачиш Україну за 15-20 років? У нас стратегія на 5 років до наступних виборів. Так не може держава існувати. Чомусь ОУН в 43-му році, не маючи державу, мало державне мислення. Ми сьогодні маємо державу, ми не маємо державного мислення. Що ми робимо? За що ми воюємо? За що ми гинуть хлопці? Якщо ти не знаєш, куди плити, говорив мудрець один, жоден вітер не буде тобі попутним. Що треба робити? Треба приділитися, в чому перемога України. Розмови про те, що летить до кордонів, я не знаю, як це, не буду характеризувати. Це абсолютно, не хочу нікого ображати. Це не є перемога, війна не завершиться. Дехто каже, що погоджується, що треба розвалити Російську Федерацію. Вона сама розвалюється. Треба прискорити її розпад. Але це теж для мене не перемога. Бо це ще нема той величі, яка безумовно Україна заслуговує. Бо вона вистрадала це право. Вона має місію таку історичну. Так от, перемога України, на мою думку, це не просто, це після розпаду Російської Федерації створення держав національних за активною участю України. Простою мовою, це ринок, це дружні страни, це є куди хлопцям з фронту поїхати в миротворчі бригади, інструкторам і всім іншим, бо буде проблема. У нас проблема з економікою, проблема з працевлаштуванням буде. Проблема буде з тим, що Україна всім винна, там нам же всі допомагають, правда? І ось тут відсутність стратегії ставить в Україну дуже важке положення. Чому? Ну що ми робимо? Скажіть, от, ну контрнаступ, там, яка мета була, для чого поклали людей? Перше, треба оприділити стратегію. Добре, що комісія працює, побачимо, який буде законопроєкт. Бо до сих пір багато хто в Україні розглядає, що а чого ми маємо допомагати тим ерзянам там, чи мокшанам, я додам, а українцям, що ви маєте допомагати, які в Росії 2 мільйона тільки підписалися 10 років тому українцями, так? А 20 років тому було, чи 30 років тому за совєтської влади, теж після жорсткої русифікації, було 4 мільйони. Крайній перепис Совєтського Союзу, 4 мільйони громадян Росії назвали, не побоялися назвати себе українцями. Але етнічних українців я чув від 10 до 15 мільйонів. От. Як це зробити? Не треба ровера тут, як кажуть, видумувати. Це все давно зроблено. Іде війна не за території, іде війна не економічна, іде війна онтологічна, екзистенційна, війна принципів, цінностей. І в такій війні, маючи таку різницю в ресурсах, пробачте, непопулярно скажу, неможливо виграти цю війну виключно силовим шляхом. Я не є песимістом, я 100% впевнений, що Україна переможе. Я готовий віддати за це своє життя, але питання в тому, яка буде ціна тої перемоги, вона і сьогодні занадто велика. Для того, щоб це виправити, треба щось робити в напрямку, який нам потрібний. Тобто потрібна корекція свідомості людей, які там на Московії зараз. Той, хто говорить, що там одні ідіоти, він не правий, бо озирниться навколо себе, чи так все добре в нас. Тобто
10-15-20% людей абсолютно піддаються корекції. Мало того, що корекція, вони і думають так. Я знову наведу приклад, коли мені говорять з тої сторони. Навіть той, хто кричить «Слава Путіну», він зранку прокидається з однією думкою. Чи не злохло це там в Москві? Ну, я знаю, про що говорю, бо ми спілкуємося. Я сьогодні з трьома спілкувався з росіянами різними месенджерами там. От. Тобто, а далі просто. Тобто, це, я вже це говорив. Це медійні проєкти мовами цих народів. І українською теж, і російською теж. Постійне. Це створення технічних центрів, приютів для цих національних рухів різноманітних. І для російського теж. Але це має бути на рівних. Якщо Україна допомагає Легіону Свободи Росії, і при тому не допомагає жодному іншому рухові, то мене потім питають, сирість, вони нас здали, вони не хочуть, вони зільють нас росіянам, зараз переможуть, росіяни повернуться, і вони нас прокичать, бо вони разом. Ось так це трактується з тої сторони. Русський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії, з ким воюємо, пробачте, будь ласка. Тобто допомога національним визвольним рухам і русським, і тим українцям теж. Це створення інституту вивчення тих народів. Це допомога оцим рухам не просто задекларувати, визнаємо те, визнаємо це класно, це класно, але це не впливає на тих, хто там живе, це не впливає на цю еміграцію, яким чином на Захід впливає, але це не впливає на людей, які там живуть. Тобто потрібні ці проєкти конкретні, допомагати виїжджати, створення цих національних батальйонів. Зараз вже пізно, повірте, вже пізно створювати національні батальйони. Далі, треба приймати тих людей сюди в Україну. У нас тут всі проз'їхали за ті часи. Брати Кашапов, один в Лондоні, інший в Варшаві, там, хтось в Літві, хтось в Америці. Це цінні кадри. Тобто, це не є допомогою для України. Це використання ще однієї можливості для знищення ворога, для перемоги. І це треба робити. Якщо ми цього не будемо робити, перемога може в часі затягнути дуже далеко. Може трошки так... Ерзян, як представник Ради старішин Ліги вільних націй, ви ж обговорюєте стратегії, ви обговорюєте проекти майбутнього. От ви можете назвати держави... Я так розумію, що ерзянський народ вже чітко зрозумів, що жодні подарунки з боку Москви після наступної неминучої фази розвалу імперії ви приймати не будете, і ми на карті світу побачимо країну Ерзян-Мастор, так? Вона називатиметься? Ерзян-Мастор, так. Ерзян-Мастор. А хто ваші будуть сусіди? Які країни будуть сусідами з півночі, сходу, заходу? Бо я так розумію, що Ліга вільних націй – це той проект, який і обговорює майбутній, в тому числі архітектуру національних утворень, бо нас лякають тим, що якщо розпадеться Росія, то почнеться масова різанина, народи один одного поперерізають, це дуже безграмотні народи, які не вміють управляти, керувати, в них недостатньо економічних знань. От чи Ліга вільних націй, по-перше, що це за організація, ще раз скажіть, і чи має вона проект цієї майбутньої архітектури на постросійському просторі? Я хочу поправити, я представник Ради старішин Ерзян в Лізі, тому що Рада старішин, тобто ерзянський рух, вступав в Лігу рухом організації. Тобто Ліга націй, Ліга вільних націй, ми готуємо конгрес, це організація організації. Там є і приватні особи, в них мають інший статус, але це організація організації. І ми дійсно в тому напрямку, ми розмовляємо, обмінюємося думками, ми створюємо якісь привабливі моделі, і це ще одне завдання. Тобто це простіше було робити в Україні, допомогти створювати моделі цих майбутніх країн, бо ми не маємо досвіду. Тут провідна верства українська добре працювала, ми провели два курси університетів, зараз антиімперіалістичний блок народів теж провів щодні курси майбутніх президентів і прем'єр-міністрів. Але коли сьогодні кажуть, що там буде різня між народами, чи на Кавказі, чи де, це не є правдою. Це такі страшилки московські. Без Москви різні не буде. Тому вона має програти. Тому вона має програти вчистую.
От якщо вона залишиться, буде різня. Вона буде провокувати, як завжди, потім виступати тим суддією третійським. Якщо і не буде, різні не буде. Потім, сьогодні багато говорить, а як так буде? Ви прийдете туди і як там? Там же нема нікого. Так, там нема нікого на сьогодні, бо все там знищено. Але після розвалу Російської Федерації це все залишиться практично без нагляду. Чому? Тому що люди, які зараз керують цими регіонами, областями, республіками, вони всі ці руки в крові. Вони будуть думати, маючи гроші, куди тікати, як врятуватись від трибуналу. От. Але вийдуть інші люди, інші лідери, так завжди буває. Завжди вийдуть лідери. І тоді треба цим людям говорити, дивіться, ось така модель держави, Ерзяньмастер. Ми прийняли таке рішення на з'їзді своєму. Дивіться, умовно, ось 8 кантонів, Республіка Мокшанія. Причому, якщо ми раніше говорили, що ми працюємо виключно по адміністративних кордонах, що при Кашапові йде вільний Дель-Урал, то зараз ерзяни вирішили, що Москва вийшла з того правого поля. Не можна визнавати її кордонів. І тому ми говоримо, національні кордони між республіками, у нас є кордон з Чувашією, є кордон з Татарстаном, це табу чіпати. Та, але кордони Пензенської, Ульяновської, Нижегородської областей – це незаконне, це не кордони. І тому ми приходимо до людей і кажемо, дивіться, отака буде у нас керівництво, так ми будемо обирати свій парламент, такі будуть суди, так будуть обирати судді. Це не треба вигадувати, це все вже є в світі, так і використати. Тобто переможе той, хто буде мати правильну стратегію, розуміння, що робити, і підтримку знов країн. України, Естонії, Фінляндії, Польщі, інших країн. Той, хто буде знати, що робити. А людям що треба, щоб була нормальна робота, нормальна зарплатня, і щоб він бачив, що попереду. От створення цих моделей Україна могла б допомогти дуже сильно. Ну, не маю на увазі Україна, а маю на увазі суспільство українське. Бо. Дякую, пане Сергій. Я сподіваюся, що після нинішнього випуску «Краху імперії» українці для себе трошки більше зрозуміли про існування великої нації, яка пережила дуже довгий період спроб Росії асимілювати, знищити, забрати мову, забрати віру. Але нація, яка існує, яка бореться, яка вірить, що в результаті російсько-української війни вона змінить своє рішення 17 століття і повернеть свою державу. З нами був Сергій Боляєнь, не просто Інязор, верховний лідер ерзянського народу, не просто представник Ради старішин Ерзя у Лігі вільних націй, а і український громадянин, український офіцер, вояк російсько-української війни, учасник бойових дій, який реалізовує гасло «За нашу і вашу свободу». Дякую, Сергій. Слава Україні, слава Ерзі. Сподіваюся, що ми дуже швидко побачимо смерть цього неприроднього утворення Російської імперії і побудову простору вільних націй, тому що одним з гасл нашої війни має бути гасло «Свобода народам, свобода людині». На відміну від Росії, яка несе вбивство, рабство і смерть, ми несемо людям свободу, ідентичність і даємо шанс на боротьбу. Звичайно, що українці ні за кого не зможуть здобути незалежності, відновити ідентичності, але ми будемо допомагати кожній нації, яка прагне бути вільною, і напевно, що в цьому наша місія не просто зруйнувати Росію, цей простір рабства, брехні і неправди, а дати можливість на свободу, на ідентичність і не боятися те, що каже Сергій, не боятися бути архітекторами цього світу, тому що це святе місце пустим не буває. Знищивши Росію, Україна, я погоджуюся, має брати на себе відповідальність за побудову природнього, цивілізованого, високорозвиненого простору на схід від нашої країни. І сподіваюся, що вже найближчим часом в Києві буде посольство Ерзяньмастер, і ми будемо, і українці теж будуть потрошки вчити мову народу, який спільно з нами, частина якого спільно, зокрема, старішина цього народу спільно з нами бореться проти від нашого відвічного ворога. Дякую, Сергій. Слава Україні! Слава героям!